Була колись така славетна студія «Біовар». Чому була? Тому що зараз від неї залишилася лише назва. Засновники пішли. Більша частина творців – сценаристи, програмісти, дизайнери – розійшлися по інших студіях чи пішли на пенсію. А видавець Electronic Arts взагалі нічого, крім огиди, не викликає. Тут, напевно, буде доречним мем «Усе ригає». Проте словосполучення «славетна студія» не дається просто так. Якщо перший Mass Effect був дуже гарним переосмисленням телевізійного та літературного жанру космоопери, то Dragon Age для багатьох перевернув світ відеоігрових рольовок. Це був далекий 2009 рік. Для гарної рольової гри потрібно було не так і багато. Схематична графіка, нормальний сюжет без логічних хиб, відносно збалансована рольова система на зразок Dungeons & Dragons або її аналог. Усе це разом – от і гарна рольовка. Ні додати, ні відняти. Мало хто міг зазіхнути на лаври Fallout'а, окрім них, амбіційних канадців. Вони довго і цілеспрямовано йшли до своєї мети. Сьогодні ми, це я, автор, за редактором, та ви, мої глядачі, розпочнемо розглядати серію RPG у стилі темного фентезі. Dragon Age, а саме локально першу частину, Origins. Магнум опус канадської студії BioWare, тобто їх неперевершений шедевр. На жаль, неперевершений навіть ними самими. Перед тим, як розпочнемо, два важливих нюанси. Перше. Давно не грав у відеоігри, плюс маю невеличкий тремор кінцівок. Це частина проблем, отриманих після вторгнення рашистів та бойових дій. Тому футажі перших 2-3 годин геймплею можуть бути трохи з каруселями, коли я кручу камеру дуже різко та сильно, або навпаки, вкрай повільно з неприємними ракурсами. Погано слухалися пальці. Надалі виправив цю проблему, дякуючи заспокійливим препаратам. І у мене теж психічне порушення. Ass chaps. Друге. У моїй версії будуть декілька модів, з якими грав ще давно. Переважно це моди на зручність та деякі графічні. Вони всі невеличкі. Наприклад, мод на зачіски персонажа. Тоді, у 2009 році, ще не було технології реалістичного волосся, тому воно все виглядало як пластмасове. Мод це виправляє. Другий, який ви точно помітите, це зовнішність персонажів Моріган та Леліани. Зараз бачите відрізок трейлера «Віку драконів», як виглядають героїні. А ось, які вони були в оригінальній грі. Схожі? Не дуже. Модна зовнішність робить їх максимально подібними до трейлеру. Це насамперед естетичне питання. Так, я знаю, що можна було б обмазатись іншими модами на графіку, броню, зброю, їх тисячі. Але, по-перше, мені хочеться зрозуміти, чи справді якісно гра витримала випробування часом. Чи зможе історія, сюжет та геймплей затьмарити стару графіку? Забігаючи наперед, так, може, але з нюансом. По-друге, більшість гравців, які подивляться відео та захочуть пограти, не будуть заморочуватись модами. Тому, аби нікому не створювати когнітивний дисонанс, обійшовся мінімумом. І ще одне, тим, у кого 10-та вінда. Я вам цього не казав, але якщо в Steam або Origins гра вилітає, щоб ви не робили, є альтернативні способи. Йо-хо-хо і пляшка рому. Все одно ви гру купили, і не ваша провина, що через прив'язку до якогось сервісу вона крашиться як дурна, бо нема нормальної онови для нових операційних систем. І так, я спробував усі способи. Від коригування оптимізації до неофіційних патчів та куперсання у реєстрі вінди. Тільки змарнував час. Dragon Age Origins. Найкраща рольова гра століття. Так, це моя відповідь на поставлене у заголовку питання. Але окей, давайте детальніше. Насамперед, для мене вона найкраща. Можете кидати помідори та вважати дивним, але Origins для нас, 30+ олдів, це Відьмак 3, дикий гін для 20-річних. Пам'ятаєте, я неодноразово казав, ми, люди, дуже консервативні створіння, особливо після 25 рочків. Бо, нагадую, десь до цієї дати формується світосприйняття, свідомість, психіка.
З цим нічого не поробиш, такі ми є. І, певно, саме до цього періоду література, кінематограф, театр і, якщо ми беремо більш пізні покоління, відеоігри справляють на нас найбільше враження. Наше новітнє мистецтво. І тут треба дати вам трохи контексту. Якщо моїм улюбленим та першим жанром до років 14 були стратегії, то от після, вже начитавшись цих ваших володарів перснів та іншої фантастики та фентезі, я полюбив рольові ігри. Якщо через тіот віяло і відключення світла, рівень розпусти серед населення зросте, я того не переживу. Коли ти можеш бути ким завгодно, зокрема і самим собою, але в іншому світі, проявляти дива доблесті, будучи воїном, або інтелектуальну геніальність чаклуном. У чому особлива пікантність, так це у світах, у яких ти проявляєш себе. Їх вигадав не ти. Уточнюю, навіть найпрекрасніша уява однієї людини, твоя, глядач, чи моя, не може конкурувати з фантазійним витвором колективу творців. Це, можна сказати, обмеження нашої недосконалої мозкової системи. Оперативки не вистачає. Курва, наш! І от ми підходимо до найцікавішого. Коли поєднується світ, який створили творці, та вже твій унікальний персонаж. Це і є те, за що так люблять рольові ігри. Але тут постає основна дилема саме відеоігрових рольовок. Вони дуже, дуже обмежені саме у виборі, який ти робиш всередині світу. Та й зазвичай, ким би ти не хотів бути, персонаж з'являється у одному і тому ж місці. Його передісторія одна й та сама. Дві найбільш популярні моделі – сирота, якому якийсь чаклун або ветеран на пенсії дав притулок. Чи твій персонаж має амнезію? Так, розробники відеоігор з одного боку дають тобі можливість варіативності у створенні персонажа, а з іншого боку не дають розсипатися цілісності сценарної повісті. Наприклад, якщо персонажу умовно за сюжетом треба отримати благословення доброго Янгола, він не може бути напівдемоном. Це оксиморон, який зламає логіку світу та погіршить занурення гравця у всесвіт та атмосферу пригоди. Тому ми і робимо свого персонажа унікальним лише в дозволених нам межах, які, як ви зрозуміли, досить вузькі. Навіть якщо ми беремо легендарний Fallout 1 та 2, це завжди пошук грьобаного водного чипа зі сховища 13 у першій частині, або село Аройо, якому потрібен довбаний гек. Ненавиджу мутованих морах переростків. Бр. І ця фігня, назва якої ігрова умовність, простежується у всій індустрії, окрім дуже локальних випадків. Наприклад, у World of Warcraft різні раси та класи починають гру по-різному, іноді на різних континентах, якщо ми говоримо про Орду та Альянс. І тут канадці такі «Воу! А давайте зробимо рольову гру, де, по-перше, ти можеш, як у Вові, мати різні предісторії на вибір. У кожного своє село, місто чи башта магів. Кожний клас, як воїн, чаклун або авантюрист, має логічну основу походження. Наприклад, не може бути чаклун з бідної сім'ї. Хто б його вчив? Де б він взяв книжки та як би навчився майстерно плести аркани? Ну а по-друге, учасники твоєї групи будуть дуже взаємозалежні один від одного, як однопартійці в онлайн-рольових іграх. От тільки створювати такі стартові зони дуже складно та витратно. Соло-відеоігри вони зазвичай на одне, ну максимум на два проходження. Навіщо на таке витрачати ресурси та сили? Інша справа – онлайн-ігри, де одночасно можуть бути тисячі гравців. Навіщо зосереджувати їх в одному місці? Та й один гравець може тримати декількох персонажів у своєму ростері. Тому хтось назвав би це дурнею – робити соло-гру з детально продуманими передісторіями. Ну навіщо стільки страждань і роботи, та хто це взагалі оцінить?
Правильно, такі як автор, розявивши рота вперше, просто дізнавшись, що тут 6 унікальних передісторій, які об'єднують твого персонажа зі світом, а значить і тебе самого. Це рідкість. Також важлива відрізняльна від інших подібних відеоігр характеристика, а саме те, що твоя група – це насправді один дуже взаємопов'язаний загін. Якщо фейлить свої обов'язки хтось один, загін майже завжди увесь падає і вмирає. В інших соло-тайтлах подібного жанру кожен групі зазвичай сам собі майстер. А от саме з Origins почалася мода на гармонічне взаємодоповнення класами один одного. Є танк, який бере на себе основну шкоду. Є демедж-ділери, крихкі, але дуже сильні в набиванні марми з персонажі. А також медики та підтримуючі. Наприклад, барди, які наспівують гімни, щоб усі у ватазі отримали моральну перевагу над супротивником. Такі собі кобзарі. На цей час уже майже у всіх рольовках є різноманітні варіації цих типів. Але сама конструкція – танк, ДД, медик та саппорт – незмінна. І саме канадці вперше грамотно зробили таку гру без прив'язки до онлайну. Доречно дорікнути, а як же те, що необхідно при такому підході? В ММО кожен контролює свого персонажа самостійно. А тут ти один гравець, але персонажів багато. Це ж складно. Відповідь – інтерфейс та глибока обробка штучним інтелектом. Якщо трохи покопатись в налаштуваннях, ви з подивом відкриєте для себе тактики. Вони зроблені з використанням простішого паттерну – причина-наслідок. Наприклад, у вас є медик. Ви виставляєте йому тактику. Якщо здоров'я твого друга воїна падає нижче 30%, ти його лікуєш таким магічним способом. Тобто причина – поранення, наслідок – лікування. Або для танка. Якщо нападають на мага, ти повинен криком відволікти на себе атакуючого. Причина – напад на фізично кволого мага. Наслідок – провокація на танка, який має багато здоров'я та товстішу броню. І кожному персонажу можна призначити безліч таких тактик. Наскільки у вас вистачить уяви? Це знімає з гравця рутину більшості боїв та дає змогу зосередитись на дійсно складних ситуаціях у війні. І якщо ви думаєте, що це все, ви помиляєтесь. Те, що я перерахував вище – унікальні передісторії, унікальна рольова та групова система. Далі йде просто краса. Подивіться на картинку. Нагадую, це 2009 рік. Навіть зараз вона, дуже гарна. Не стільки технічно, скільки естетично. Світ віку дракона – це похмуре середньовіччя. Темні часи, коли життя не вартує нічого. Феодали мають владу над міськими аналогами кріпосних. А в реальність періодично вриваються демони. Тут навіть аналог своєї інквізиції є. Треба уточнити, тут вона ще й буде еволюціонувати. І в третій частині наш протагоніст братиме в цьому безпосередню участь. Але ми не будемо поспішати. Головне тут естетика, яку я не можу відобразити одними лише словами. Тому й показую вам картинку. Але необхідно підкреслити одну деталь. Все ж таки основний колір тут – це колір крові. Вона всюди. І вона також є важливою складовою лору, тобто історії Всесвіту. Кровні зв'язки давніх створінь та їх вплив на всіх розумних істот. Саме кров є початком і кінцем цивілізації. Чи то люди, чи то гноми, чи ельфи або дракони. Однозначно. В Origins ця тема буде дуже важлива. На жаль, у майбутньому її покинули, як і лор темної матерії у всесвіті Mass Effect. Тому, як це не парадоксально, для мене Origins більш завершений тайтл, історія світу якого завершилась у цьому поході та доповненні до нього. Так, є друга частина і інквізиція, а ще вони роблять четверту. Але для мене це, таке. Хай буде, але як канон, це продовження мені розглядати не дуже хочеться. Можна порівняти з тим, що є оригінальна трилогія Зоряних війн, це Origins. Потім є трилогія приквелів, таке. Це друга частина та інквізиція. А є новітня трилогія сиквелів «Висери Діснея» у Всесвіті Зоряних війн. От такою буде четверта гра. Це щоб ви навіть не мали зайвих надій. Це роблять у іншій атмосфері, з іншою метою інші люди. На мій суб'єктивний погляд, не такі талановиті і, можливо, більш зациклені на трендах, а не на якості історії. Щось ми відволіклись від теми.
Раніше у коментарях мене часто питали, що я слухаю з музики. Чорт його знає, навіщо комусь ця інформація, але зараз відповім на це запитання. Більша частина мого плейлиста – це саундтреки з відеоігр, але не з Віку Дракона. Чому? Тому що коли чую його, мене охоплює величезний, протяжний потяг до ностальгії. Просто послухайте баладу Ліліан. Напевно, для мене це найбільш зворушлива мелодія, так звучить тризна по моїй вже далекій молодості. Коли моєю найбільшою проблемою було невміння складати медичну документацію згідно з правилами діловодства у медичних закладах. Так, колись були такі чудові довоєнні часи. Композитор Інон Цур, на мою суб'єктивну думку, один із найталановитіших людей у мультимедійній індустрії свого часу. Для мене він на одному рівні з Гансом Циммером. А його ви, певно, знаєте як автора багатьох саундтреків до кінофільмів, таких як «Темний лицар» чи серія відеоігр Call of Duty. За пісню Ліліани Інон, до речі, отримав премію Hollywood Music and Media Award. І це заслужено. А от більшість батальних звуків – це оркестрова музика переважно духових інструментів, які підкреслюють епічність та безвихідь боротьби з переважаючою ордою Мору, що знищує на своєму шляху все. І так, мої любі глядачі, Мор у цій грі – це орда ворогів, дуже схожа на те, з чим ми зіткнулися 24 лютого в Україні і у меншому масштабі до цієї дати. І найважливіша ціль – зупинити та знищити її. Потім поясню і порівняю так звану армію Ерефії з Мором. Вони мають багато спільного. До речі, про саму історію. Якщо високе фентезі – це чорно-біла історія, то Origins – темне фентезі, де переважають сірі тони, де добрі дії не завжди гарантують добрі наслідки. І часто вибір є між поганим та дуже поганим варіантом. І єдина причина, чому ти робиш такий вибір, бо бездіяльність у цей час призведе до смерті всіх, хто тобі близький. У цьому світі, як і у нашому, багато несправедливості та злиднів. Є узаконене рабство, расова сегрегація, етноцид, війни на знищення, бідність і занепад. На це все накладається релігійність у її крайнощах. Для деяких вона світло надії, а для інших теж світло, але вогнище, яке розпалюють під тобою. І важливе доповнення. Незважаючи на все це, твоя мета вища, ніж те, що ти бачиш навкруги. Мор, він же Сарана, наступає на розумних у незрозумілому пориві масового знищення. І поки головний герой намагається зібрати докупи хоч якісь сили спротиву, більшість людей займаються своїми гештальтами. Колись, ще в далекому 2009-му, мені довелось натрапити на коментар наївної людини, що критикувала поведінку розумних у грі. Мовляв, коли є загроза тотального знищення, війни, занепаду, люди завжди гуртуються у кулак і дають здачі. Якби це був коментар українця-українки, я б погодився. Більшість так і робить. Але це був росіянин. Тоді ще були модні форуми з позначками прапорами країн походження автора коментарів. Олди пам'ятають. А як там в них, росіян, з гуртуванням проти пиздиця, ви точно бачили.
Сюжет ми ще будемо розбирати далі, із спойлерами. Але все ж таки вам потрібно дізнатись, чи варто грати перед тим, як дивитись це відео далі. Так, варто. Без перебільшення, те, що я вам перерахував вище, це лише те, що вразило мене настільки, що я пам'ятаю це вже багато років. Сам Origins – величезна віха в історії відеоігр. Шкода, що такі тайтли трапляються рідко. Зараз вона грається на будь-якому залізі, а ще є моди на покращення аспектів графіки. Якщо ви мій новий глядач, який прийшов на етапі активної фази війни або через психологічні матеріали, я вам теж рекомендую пограти як мінімум в Origins та Disco Elysium, бо їх легко можна порівняти з гарною книгою. А ще ви зрозумієте важливу фішку саме цього виду мистецтва – можливість впливати на світ, в якому ви зараз знаходитесь. А всіх інших, хто вже грав або просто хоче послухати про гру та подивитись геймплей, я запрошую вас у світ подій, який починається в королівстві Ферелден. Ходімо, нас вже чекають. Хто я? Таке питання задає собі будь-хто, коли натрапляє на нову гру в рольовому жанрі. Так і тут. Проте мені таке питання, на жаль чи на щастя, майже ніколи не додає труднощів. Чому? Бо я лінива дупа. Більшість складових свого персонажа в будь-якій грі вибираю міркуючи так. Він повинен бути схожий на мене. Не тому, що я самозакоханий. Я завжди знав, що буду популярним з дитинства. А тому, що так банально простіше. Легше долучаєшся до атмосфери, легше робиш сюжетні вибори, легше аналізуються події і так далі. Кому, як не собі самому, довірити життя отої фігури на тому боці екрану? А втім, це розбір гри від офіцера-психолога, так? Тому мені слід логічно обґрунтувати, кого саме і чому я вибрав як альтер-его у цій повісті. А насправді схитрувати та обрати того персонажа, якому віддавав перевагу завжди під соусом аналітики. Хе-хе, ви нічого не чули. 9 чи 10? 10! 10! Да! Ой, не чує баба. Система тут така. Є три раси. Люди, гноми, ельфи. Та три архетипи персонажів. Воїн, авантюрист та маг. 3 на 3 буде 9 передісторій. Але тут не зовсім так. Деякі можливості заблоковані. Наприклад, у цьому всесвіті гном не може бути чаклуном. Вони просто не схильні до класичної магії і на це є вже лорне підґрунтя. Якщо говорити про банальні архетипи, чаклуни завжди були в мене аутсайдерами. Якось розповім чому, але не зараз. Авантюрист теж не мій вибір, а от дисциплінований воїн – це ближче до суті. Між іншим, недаремно вам згадав про ототожнення себе з персонажем. Хтось з вас вже потирає руки і пише коментар. Ага, людиняка-супремасист. Зараз вибере собі білого чоловіка-аристократа і буде принижувати інші раси. Ганьба! Ганьба! А от і Ніт. Ви пам'ятаєте, що автор пережив 90-ті з їх голодом та бандитизмом? Що українець, а ми не вважались титульною нацією на своїй же землі. І повсякчас московити намагались нас гнобити. А тут саме такі ельфи міських гетто. Любителі високого фентезі зараз випали з реальності і не хочуть повертатись назад. Для них ельфи – це вищі, кращі у всьому та мудрі старці у молодих тілах. Створіння, що живуть сторіччями та навчають менш розвинуті раси. Але тільки не тут. Ельфи у цьому світі – пригноблена меншість. Колись вони володіли цією землею, але у низці війн та історичних катаклізмів їх культуру знищили. Їх поневолили, а жменя тих, хто не був поневолений, зараз переховується у диких лісах та стріляє з луків у все, що заходить на їх територію. І, звичайно, їх цивілізація зазнала занепаду. Від їх міст, культурних споруд, які можна порівняти з нашими дивами світу, з пірамідами Гізи, наприклад, залишились лише руїни, як свідчення колишньої забутої величі. Зважаючи на вище зазначене, ви вже, напевно, зрозуміли, що мій вибір – це ельф міського бідного гетто, ельфінажу. Чоловік – воїн. Ну, поки що номінально воїн, якого вчили, з якого боку потрібно братись за меч, але який поки що ніколи не був у справжній м'ясорубці. Назву інші варіанти, які ми не вибрали.
По-перше, це маг. І людина, і ельф починають однаково у башті чаклунів. Про неї ми поговоримо пізніше. Але тут важливо розуміти, що статус мага в цьому світі перебиває статус раси. І не в хорошому сенсі. Заінтригую вас тим, що ми будемо порівнювати чаклунів з соціально небезпечними громадянами з хронічними психічними хворобами. На це є багато підстав. Другий варіант старту – це людина-дворянин. Мабуть, це найбільш класичний старт з усіх можливих. Вороги спалили рідну хату, буду мститись. По-третє, це гноми. Воїн чи авантюрист, дворянин чи бідняк. Обидві предісторії пов'язані з кастовою системою підземної раси, яка зі свого боку найближча до індійської з нашого світу. І так, коли доберемось до гномів, поговоримо про це детально. Четверте – це ельфи долійського лісу, яких деякі звуть здичавілими або кочовими. Зараз вам важливо зрозуміти, що всесвіт гри – це дуже несправедливе, я б сказав, темне місце. І неважливо, хто ти чи які маєш навички. Несправедливість і страх усюди. Наочний приклад – наш новостворений персонаж. Ельф на ім'я Рептилій. Він живе у чудовому місті Денерім. Ну, як чудовому? За стінами, де він живе, доволі красиво, але не в тісному гетто, звідки він родом. Пролог. Ельфінаж. Ельфійське гетто, воно ж Ельфінаж, як вже було вище сказано, не дуже радісне місце. Воно репрезентує таке мерзенне явище, як расова сегрегація. Ельфи хоч і живуть у великих містах, як столиця Ферелдена, Денерім, що захищає їх від бандитів та диких звірів, але водночас вони фізично, економічно та морально нижчі за людей, обкладені непомірними податками із забороною знаходитись без дозволу в інших частинах міста. Мають ценз на роботу, окрім найтяжчої та низькооплачуваної. До того ж ельфи скуті традиціями свого народу. Так ельфам з власної ініціативи не можна під загрозою вигнання мати романтичні або сексуальні стосунки з людьми. Так, це важлива деталь, бо люди гвалтують ельфійок та ельфів із деякою періодичністю. І саме це стане каталізатором майбутніх подій для героя оповіді, протагоніста Рептилія. Він виріс у повноцінній сім'ї, батько, мати, усе як повинно бути. Мати до поселення в Ельфінажі була авантюристкою, тому як хобі тренувала сина бойовим мистецтвом. Та коли малий був підлітком, померла від хвороби. Батько же був пацифістом та ельфійським традиціоналістом, тому заздалегідь обрав синові дружину. І саме в цей день стартує оповідь. День подвійного весілля двох парубків з Ельфінажу з їх майбутніми дружинами з іншого Ельфінажу, щоб не було кровозмішання. Також у гетто прибуває якийсь Дункан, людина-воїн. Колись він знав матір Рептилія. Нікому не заважає, просто спостерігає за подіями. А вони доволі швидко стають гарячими. На весілля вривається син місцевого лорда, п'яний в дупель. Грубо чіпляючись до жінок, отримує по голові горщиком від подруги дитинства протагоніста Шані. Непритомного його виносять друзяки по п'янці, погрожуючи, що Ельфінаж за це ще пролє багато сліз. Так і стається. Коли вінчання майже добігає кінця, знову вривається лорд з вже озброєними солдатами. Б'ють протагоніста та забирають всіх молодих жінок-ельфійок. Навіть майбутніх дружин та Шеані. Старші ельфи вважають, що не треба провокувати. Та почекати, поки ті, хто з жінок виживе, прийдуть додому самі. Молоді чоловіки готові братись за зброю. Дункан, який має нейтральний статус, віддає нам свій меч. Ельф, який прислужує у палаці лорда, проводить нас чорним ходом. І рептилії разом з іншим нареченим вчиняють там криваву баню, прориваючись до спальні можновладця. Той розуміє, що вкриті кров'ю ельфи прийшли сюди із боєм. Та намагається домовитись. Але вже видно, що і він знущався з жінок, тому інших варіантів немає, тільки бій до смерті.
Ми дізнаємось, що одну із ельфійок вбили, коли вона чинила опір зґвалтуванню. Інших били, а Шані настраждалась чи не найбільше за всіх. Взагалі-то це характерний момент для історії відеоігр. Те, що нам прямо не кажуть, що Шані, подруга дитинства протагоніста, була зґвалтована. Також на ній нема ніяких візуальних ознак насилля. Усе алегорично. Єдиний раз, коли слово «зґвалтування» взагалі присутнє, коли наш герой уже пізніше розповідає про своє походження королю Кайлену. Тобто це навіть не озвучується, бо наш персонаж умовно німий. Його репліки не озвучуються. Тоді це було дорого проробити так багато тексту ще й різними голосами, які б сподобалися гравцю. У той період з 2005 по 2010 роки було дуже багато скандалів у відеоігровій індустрії, пов'язаних з сексом. Не справжнім, а тим, що в грі. Довбануті консерватори, не розуміючи, що вони взагалі потякують, обвинувачували, наприклад, Mass Effect у тому, що там можна зайнятися сексом із синьошкірими Азарі. Збочення, хреста на вас немає. І нічого, що все заблюрено, а сама сцена пуританська просто до неможливого. Але консерваторів це не зупиняло. Інколи доходило до піку істерії, який був із Dungeons & Dragons у 80-х-90-х роках у США. Мовляв, діти стають демонопоклонниками через настільну гру. І взагалі такі ігри на них негативно впливають. Настільки негативно, що можуть призвести до самознищення. Якщо бачили дивні дива, там істерію показали цікаво та умовно реалістично. Звичайно, цей гайп порівняно швидко зійшов на нівець, бо це тупо з дуже багатьох причин. А ми повернемося до 2000-х. Number 5. Fox News labels Mass Effect a sex simulator. One of the last times video games are destroying the youth was wheeled out. Mass Effect has about as much sex and nudity as a Friends episode, but was derisively labeled a sex simulator multiple times by Fox News, who were only just beginning that overall brand feel that runs rampant today. The best part came immediately after an incendiary and lie-filled debate when panelist Cooper Lawrence admitted she hadn't actually played the game, and was simply told beforehand that it was like pornography, before saying in hindsight that there are episodes of Lost more sexually explicit. She was essentially wheeled on to support an agenda that would guarantee engagement through fear of the unknown, an ideology that propped up almost all the media coverage of video games across the 90s. It all ended when EA's vice president Jeff Brown sent an open letter to Fox, where he quite rightly stated their report was insulting to the men and women who spent years creating a game which is acclaimed by critics for its high creative standards. Fox quietly took their finger off the trigger and it was never spoken of again. Розробники тоді реально злякалися. Притому всі, не тільки BioWare. Секс намагалися показати якомога більш пристойним, романи з персонажами скромними у спідньому. А слова, пов'язані із сексом, переінакшити. Тому й маємо когнітивний дисонанс. На екрані вмирають сотні людей, ельфів, демонів, бошки летять з плечей, усе в кровіші та гівніші, але про фізичний контакт сексуального характеру ніц не говоріть. Стрьомно. Так чи інакше, рептилія вже шукає сторожа. Він показово бере на себе провину всіх інших. Однаково плаха за вбивство людей ще й шляхетних. Навіщо, щоб усі в ельфінажі страждали? Сторожа намагається взяти протагоніста під варту, але хапає лише Гав. Дункан, який виявляється не просто черговим головорізом, а головою ордену сірих вартових, проголошує публічне право на призов до ордену. Імперативне право, яке нівелює будь-які інші накази та закони, згідно з обіцянками всіх королів та народів цього всесвіту. По суті, він забирає на вічну службу кандидата, який йому сподобався. Сторожа не може нічого зробити, і з пустими руками йде, та й по всьому. Дункан же пояснює, що він вже певний час набирає рекрутів у доволі локальну структуру, бо наближається щось дійсно катастрофічне. Але деталі будуть згодом, бо рептилію ще потрібно пройти обов'язкову ініціацію, яка відсіює багатьох обраних кандидатів. Вибору немає. Прощаємось з рідними та близькими і вирушаємо з Дунканом в Остегар. Остегар. Ініціація воїна.
Остегар зустрічає нас величністю занепаду колись чудового замку, що був південною фортецею імперії Тевінтер. Колись давно ця фортифікація захищала велику державу чарівників від варварів Хасіндів. Зараз це частина королівства Ферелден. Король Кайлен приходить, аби особисто всіх привітати. Він у захваті від сірих вартових. Ще з маличку він чув легенди про те, як вони захищали світ від мору та темних потвор. І для нього наше походження та те, що відбувається у Ельфінажі, є шоком. Таким, що він вважає за потрібне після війни особисто туди завітати власною особою і подивитись, чому там таке беззаконня. Кайлен доволі інфантильний персонаж у хорошому сенсі слова. Перед нами він постає безпосереднім та допитливим. Незважаючи на походження персонажа, сам статус кандидата у сірій вартові для нього вже є підставою для поваги. Його основна вада така ж, як і чеснота – довіра. Але про це дещо пізніше. Тут, у фортеці, ми отримуємо своє перше і останнє завдання перед ініціацією. Ритуалом долучення до сірих вартових. Піти у болота, знайти там темні породження, вбити їх та наповнити склянку їх кров'ю. Однак перед цим Дункан направляє нашого героя, а також старшого на час місії Алістера, з метою знайти інших кандидатів у вартові. Алістер також нещодавно став сірим вартовим, уже успішно пройшов цей шлях, тому допоможе та направить нас. Фактично він для групи як сержант в учебці. Тільки не кричить і не каже: «Зробив 100 віджимань від підлоги, швидко». Для нього Дункан так само придумав завдання. Десь у болотах є руїни старої фортеці вартових, і там, можливо, залишилися старі документи, договори співпраці, які дадуть сірим змогу отримати допомогу від гномів, ельфів та чарівників. Тут треба пояснити. Мор – це глобальна світова подія, коли породжень темряви або темнородих стає дуже багато. Вони стають організованими та їх веде у бій архідемон. Ця навала знищує все на своєму шляху. Що відбувається з тими, хто потрапляє до них у полон, достеменно невідомо. Вони бридкі на вигляд та не вміють спілкуватися. Усюди, де вони з'являються, земля перетворюється на мерзенну смердючу субстанцію. Таких подій було вже 4 за майже 1000 років. Кров і присутність темних потвор несуть морову хворобу, що знищує живі організми або спричиняє такі мутації так, що їх і не впізнати. Джерело походження – теж предмет багатьох теорій, гіпотез та суперечок. Останній мор був майже 400 років до нинішніх подій гри. На даний момент сюжету є 3 домінуючі думки щодо подій, які пов'язані зі створіннями пітьми. Король Кайлан вважає, що це справжній п'ятий мор, тобто тотальне нашестя темних потвор. Але відносно минулих невелике, тому їм можна дати остаточний бій і відкинути від королівства вмиті надовго. Радник короля Логейн вважає, що четвертий мор був останнім, а це його залишки, тому не потрібно взагалі було скликати військо. Дункан та сірі вартові вважають це повноцінним мором. Тобто те, що ми побачимо, лише авангард, а далі буде ще більша навала на чолі з архідемоном. Але поки що ми лише кандидат на звання воїна славетного старого ордену. Тому тут би просто вижити під час ініціації, а не слідкувати за політикою та генеральними планами. Тепер про ініціацію як явище. Багато різних культур мали одну умовну штуку – випробування для рекрута чи новака для повноцінного приєднання до лав підрозділу. Вже неодноразово бачив питання, котре висвітлював у перший рік свого перебування на Ютубі як автор. Як стають воїнами? Чи жага до бою природна, чи навпаки її потрібно методично заточувати? Колись давно робив на цю тему матеріал, але вважаю за потрібне повторити ті тези зараз. Більшість воїнів не мають так званого покликання чи таланту. Як би комусь не хотілося бачити це інакше.
Бо якщо ви порівняєте навички, що були необхідні воїну давнини, античності чи нового часу, ви отримаєте абсолютно різні підходи до набору рекрутів та вимоги до них. Бо тактика стіни щитів із холодною зброєю 10-го століття, кінних катафрактаріїв у часи античності та лінійних полків з першою вогнепальною зброєю, ну дуже різні. Це вже не згадуємо про відмінності між Першою світовою, Другою світовою з її масовими танковими баталіями і сьогоденною гібридною війною. Єдине, що поєднує всіх цих воїнів від давнини до сьогодення – сила волі. Такий стан психіки, що дає людині змогу більш-менш нормально переносити таке психотравматичне явище, як війна, у довготривалій перспективі та при цьому боротись з противником зі зброєю в руках. Психічна складова або морально-психологічна складова, як вона є визначена у багатьох підручниках військових вузів, відмінність у термінології при цьому не така суттєва. І саме на цій складовій зосереджується увага при відборі та тренуванні воїна для його зростання як спеціаліста і в минулому, і тепер. І на моє глибоке переконання, нічого в цьому аспекті не зміниться навіть через тисячоліття. Що ми бачимо у пролозі будь-якого персонажа Origins? Психологічний надлам через подію, яка змінює все життя персонажа. Це сюжетний канон, визначений як персональна зав'язка сюжету для кожного персонажа. Але давайте зазирнемо трохи далі. Дозволимо собі повірити у цю реальність. Подія, яка вирізняється від звичайної буденності, веде до необхідності боротися за своє життя чи життя оточуючих. Це вмикає механізми виживання та перевірку психіки на здатність перейти поріг вбивства розумних істот, подібних до тебе. І саме успішність цієї перевірки відокремлює воїна від цивільного на першому етапі. Придатність для подальшого тренування та росту. І тут необхідно дещо пояснити біохімію та психічні процеси. Якщо дуже спрощено, людина в своєму спокійному та адекватному стані не здатна на вбивство. Наша психіка блокує таку можливість. Це еволюційний механізм для збереження нашого виду. Для вчинення кровопролиття потрібний відчутний поштовх. Ненависть, страх, стан афекту, порушення психічних процесів у вигляді девіації або психічного розладу чи хвороби тощо. Окрім цього, у різних людей різний гормональний та нейрохімічний обіг процесів організму. А саме гормонів, нейромедіаторів, таких як кортизол, адреналін та норадреналін. Для багатьох людей безумовна реакція на бойові дії чи насилля – це ступор або біг. Для меншості – битись. І от через всі ці нюанси, так би мовити, природніх воїнів у суспільстві дуже мало. Тих, хто може легко перейти бар'єр швидкого вбивства супротивника. Є способи, як це переламати або обійти. Та ж пропаганда ненависті, наприклад. Але в будь-якому разі зробити воїна так само можна і з тих осіб, кому цей бар'єр пройти важко. Просто їх психіка витратить на це більше зусиль. Приміром, тут ми бачимо двох персонажів, які також проходять ініціацію приєднання до сірих вартових – Джорі та Девет. Джорі – це якраз людина з великим бар'єром. Саме тому він постійно скаржиться, а його поведінку можна назвати боягузливою. А от Девет має гнучкий бар'єр, тому занурюється в бойові дії миттєво, без вагань. Загалом, такі випробування, як ініціація, є закономірними. Я б навіть сказав культурним явищем, якого не оминути під час інтегрування кандидата у військове суспільство, братерство чи сестринство. Більш давні війська зі старими традиціями використовували архаїчні ініціації, новітні використовують відповідно нові. Ключовим елементом є фізичне та моральне виснаження, яке кандидат долає, пересилюючи себе через «не можу». Це його початкова плата за комфортне перебування у підрозділі та отримання довіри колективу.
Ну і звичайно, це перевірка на подолання психічного бар'єру, якщо підрозділ бойовий. Так, колись у мирній Україні до 2013 року тобі потрібно було лише пройти полігон та марш-кидок, аби отримати берет відповідного кольору. З 2014 року до цього додають ротацію в АТО чи ООС. І якщо марш-кидок переважно проходять майже всі, то от ротація відсіює значно більше. Вам цього ніхто прямо не скаже, але у бойових частинах кожен, хто має яку-не-яку обізнаність про особовий склад військової частини, знає, що в ньому існує поділ особового складу не лише за посадою, званням, підрозділом, але й неформальний список. Особи здатні до бойових дій та нездатні до бойових дій. І ця примітка в головах військових значно впливає на ставлення та соціальну взаємодію. Тим часом група вже знайшла темнородих. Взяла їх кров та наближається до руїн колишньої фортеці Вартових. Але скриня, де мали бути потрібні Дункану документи, зламана та пуста. Тут, до речі, ми вперше зустрінемо Моріган. Усі приймають її за відьму диких земель, що є легендою, схожою з фольклорною бабою Ягою. Мовляв, зачарує тебе, перетворить на жабу і зварить у казані. Але Моріган тільки дражнить і іронізує з цього. She's a witch of the wild, she is. She'll turn us into toads. Witch of the wilds. Such idle fancies, those legends. Have you no minds of your own? Ремарка. Ще одна причина для вас грати саме в англійську версію гри. У ній Моріган розмовляє білим віршем, що дуже красиво саме собою та передає її характер. You stole them, didn't you? You're some kind of sneaky witch thief. How very eloquent. How does one steal from dead men? У російській версії, ну, там усе як завжди. Через дупу. Доходить до того, що так звані професійні російські актори озвучування фейляться у банальних речах. Якщо так, вона відноситься скоріше к правдивим, к чим забавним. Чим к забавним, да. Якщо так, вона відноситься скоріше к правдивим, чим к забавним, або ні? Навіть деякі зіпсовані дублі увійшли в гру. Фу. Моріган каже, що вартові її потішили своєю присутністю. Тому вона відведе нас до своєї матері, яка знає, де документи. Джорі та Давид протестують, вважаючи, що з дикими чклунами справу краще не мати. Проте Алістер каже, що завдання все ще потрібно виконувати. Моріган приводить нас до Флемет. Жінка дуже специфічна, говорить загадками та постійно сміється, так наче перебуває у маніакальному стані свідомості. Але в неї є документи і вона їх віддає, поскаржившись, що магічні печатки, які захищають старий папір, їй довелося оновити. Винагороди вона не чекає та передрікає, що ця наша зустріч з нею не остання. Нарешті рекрути повертаються в Остегар. І для нашого протагоніста відкривається головна таємниця Ордену Сірих Вартових. Розумієте, темнороди досить специфічні створіння. Їх кров – то є отрута для розумних рас. Коли в битві вона попадає в очі, рот або у свіжі порізи чи рани, вона з великою ймовірністю вбиває або зводить із розуму. Але якщо ти вип'єш кров цих створінь у невеличкій кількості протягом контрольованого ритуалу, у тебе з'явиться імунітет на порівняно довгий період. Приблизно 30 років. Але наприкінці ти перетворишся на таке ж породження пітьми – темнорода. Про умовну пенсію вартових поговоримо у розділі глибинних доріг. Також Мор має щось на кшталт об'єднаної свідомості або розуму Рою, коли всі потвори пов'язані між собою телепатично. Вони відчувають одне одного. Сірі вартові після ритуалу приєднання чують присутність темнородних і навпаки. Між іншим, це ще не все. Головний генерал кожного мору – Архідемон. Є давнім богом-драконом. Його може знищити лише сірий вартовий. А знаєте чому? Тому що душа Архідемона після смерті фізичної оболонки переходить до найближчого темнорода, бо ці створіння не мають душі. І якщо вбивцею буде, звичайно, не до кінця, але потвора сірий вартовий, то перехід буде до нього.
Але у вартового все ще є душа, тому вони обидва вмирають, їх душі пожирають одна одну. Стало гірше. А без генерала дракона, як надістоти, чий інтелект і курує вторгненням, потвори стають дуже тупими та не можуть проводити ніякого організованого наступу. Так і закінчується кожен мор. Саме тому до виникнення сірих вартових перший 200-літній мор майже знищив усіх розумних у цьому світі. Цю інформацію мають лише сірі вартові. Інакше потенційних рекрутів у них було б значно менше. Таке не розмістиш на плакаті «Служба за контрактом у елітному підрозділі сірі вартові». До речі, я не знаю, чи сценаристи так це обіграли, чи воно вийшло випадково, але такий ритуал є досить алегоричним. Щоб знищити зло та пітьму, тобі самому треба поглинути її частку, котра в майбутньому буде розростатися, допоки ти сам не станеш пітьмою. Я навіть сказав би, що це досить цікаве пояснення посттравматичного стресового розладу, як професійного захворювання військових. Ініціацію, до речі, переживають не всі кандидати. Давид помирає від отруєння. Джорі панікує і намагається втекти. Але якщо ти вже знаєш таємницю, то зворотнього шляху немає. Дункан вбиває панікера, а рептилій нарешті офіційно стає до лав вартових. Остегар. Різанина. Наближається битва. Частина основних військ під командуванням Кайлана і Дункана разом з майже всіма ветеранами Ордену Сірих Вартових готові прийняти на себе основний удар у вузькому проході під руїнами замку. Згори з укріплень їм допомагають стрільці з луків та інженери з балістами. Але найпотужніший кулак регулярних військ Ферелдена має маршал Логейн Мактір, десниця Кайлана та друг його покійного батька, ще й тесть короля, бо його донька вийшла заміж за Кайлана. Ці всі уточнення необхідні для розуміння зв'язків між королем та маршалом. Основний план спирається на ситуацію затягування військ Мор у вузький прохід, а потім завдання сильного удару резервами маршала, ще й розстріл зверху. Це гарний прийом, бо зменшує втрати війська та не дає численному противнику відступити та перегрупуватись для подальших атак. У цьому плані сірим вартовим Рептилію та Алістеру залишаються ролі мобільного резерву з однією основною задачею – сигнал із башти на введення основного резерву в битву. Це, якщо звичайно, з якоїсь причини основна група на башті провалить свою місію. У цілому це досить не характерно для давнини. Навпаки, як правило, новачки та рекрути повинні довести у битві свої навички. Так, наприклад, переднім строєм римських легіонів були гастати – молоді легіонери, що приймали перший удар супротивника. За ними йшли більш досвідчені принципи, та вже останніми були ветерани – тріарії. Навіть приказка така була. Справа дійшла до тріаріїв. Тобто настав час для останніх резервів – ветеранів. У деяких культурах та вже в наш час дійсно новобранців бережуть. Але не забуваємо, що це досягнення більшою мірою гуманізму, ніж чогось іншого. А от у відсталих культурах та у викривлених строковиків, як в Росії, кидають на смерть дуже впевнено, без зайвих вагань. Інколи навіть фальсифікують документи вже мертвим, ніби вони були на контракті. Ні, я не виправдовую молодих рашистів, просто цікава тенденція. Між іншим, темнороди так само не дуже переймаються щодо навичок своїх солдатів та їх віку. Але це в них все-таки в лапках природньо вроджене, а не культурне. Пізніше більш детально поговоримо про мор та його породження як конструкт. Але відбувається характерне для мурових військ явище. Вони не такі тупі, як здається, коли ними командують особені ветерани, на яких впливає архідемон. Вони використовують систему тунелів та лазів, відому як глибинні тропи, про них пізніше, щоб проникнути у замок та вчинити різанину, знищивши стрільців й інженерів. І, звісно, вони захоплюють оглядову башту, з якою треба подати сигнал до наступу основному кулаку військ, яке чекає у засідці. Пробиваючись через тварюк мору, поверх за поверхом, втрачаючи воїнів, що підтримують штурм, нарешті ми опиняємося на горі, аби там зустрітися з несподіваним гігантом. Привітайте, це Огр!
одна з найсильніших тварюк Мору. Перший раз дико страшна та сильна падлюка розкидає всіх без значних зусиль. Тільки над людськими зусиллями команда вбиває його і нарешті запалює сигнальний вогонь. Пам'ятаєте про зв'язок Логейна Мактіра та короля Кайлана? Так от, відбувається зрада. Це зрада, магістре. Замість атаки у фланг і тил орди Мору, маршал забирає війська і відходить, незважаючи на сигнал сірих із башти. Чому? Ніхто не знає. Розкриття таємниці цієї зради – одна із загадок гри. Одне можна сказати точно. Логейн ще на етапі планування битви ставився до поваги, яку проявляв Кайлан до сірих вартових, як до поганого фетишу. Його бісив орден як пережиток минулого, який повинен зникнути. Для нього Мор лише звичайний супротивник, якого просто слід перемогти. Він не вірить в існування архідемона чи богів. І не дивно, бо навіть прадіди вже не пам'ятають, який був той ваш Мор у реальності в минулому. Що ж з нашим вартовим Алістером та Рептиліям? Хвиля темних тварюк темнородих йшла їхнім слідом. Вони нападають лише через кілька хвилин після підпалу вогню. Отримавши поранення, рептилій падає непритомний. Лотерінг і болота. Податок на евакуацію. Наш протагоніст прокидається в ліжку. Перше, що бачить, Моріган, яка й пояснює йому, що відбулася зрада. Битва програна, коаліція сірих та військ Кайлана перебита. Зрадник відступив на північ. Врятувала нас Флемет, та сама відьма з легенд, яка перетворилась на гігантського птаха і принесла рептилія з Алістером до себе додому, на болота. Наш напарник дуже засмучений, він не вірить у реальність. По суті, Алістер зараз старший сірий вартовий всього королівства Ферелден. Хоча насправді він десь у ранзі старший солдат чи молодший сержант, якщо робити паралель із нашою реальністю. Дункан, який був десь на рівні бригадного генерала, загинув, як і всі інші. Розумієте, яка відповідальність звалилась на плечі Алістера? І тут до розмови приєднується Флемет. Вона, наче досвідчений психолог, маніпулює розмовою, задаючи навідні іноді риторичні питання, на які вартові відповідають, створюючи план. У них є договори з гарантіями від гномів, ельфів, магів про допомогу проти Мору. Так можна створити армію, яка спочатку примусить здатись Логейна, а вже потім разом із силами королівства зіткнутись з Мором у прямій битві, ціль якої буде у забезпеченні шансу Алістера чи Рептилія атакувати архідемона. За порятунок і допомогу Флемет попросить нас лише одну маленьку послугу – взяти з собою Моріган. Коли Алістер заперечить, що вона дикий маг і за законом її можуть заарештувати та вбити, легендарна відьма відповість, що, по-перше, сірі вартові завжди приймали допомогу від кого завгодно, коли завгодно, аби вона лише була націлена проти темних істот, а по-друге, невже сірі вартові не зможуть захистити свого чаклуна під час бою, як це зробила сама Флемет для них у башті. Вартовий неохоче погоджується. Та Моріган не в захваті від цієї ідеї. Відьма маніпулює й нею. Мовляв, ти ж хотіла подорожувати та побачити світ, а тепер ховаєшся? Молода відьма також врешті-решт погоджується. А нам доведеться ще багато разів слухати срач між нею та Алістером. Зараз нас цікавить Флемет. Почати треба з того, що це дійсно круто прописаний персонаж, якого завжди мало. Хитра, потайлива, розумна і корислива особа. Деякі вважають, що чи не все, що відбувається глобально у світі віку дракона, це її багатовіковий план, який розпочався ще 7 століть тому, коли в неї вселився дух Мітал, ельфійської богині помсти. Деякі, що сама Флемет – це дух, який подорожує тілами різних жінок, яких вона виховує як своїх доньок. Деякі, що вона – розумний дракон-перевертень. У неї декілька імен. Аша Баланар, жінка багатьох літ, матір помсти і багато інших. Якщо підбирати когось на неї схожого, то по діалогам, напевно, ближче всіх буде Тиріон Ланністер із «Пісні льоду та полум'я». Але якщо б він мав надприродну силу, багатоліття та отримав перманентний маніакальний синдром. Тут треба уточнити, що майже кожна поява Флемет
розрахована нею самою. Вона диригує подіями, як мелодійною симфонією. Притому мелодію чує лише Флемен. Цей персонаж, можливо, також найсильніший ворог у грі в бойовому аспекті. Коли будемо розбирати детальніше, якраз і поговоримо про сюжетні маніпуляції. Так чи інакше, трійця нарешті рушає в дорогу. При цьому наші герої знаходяться в тилу ворога, бо фронт здвинувся вперед. Майже одразу ми натрапляємо на вцілілу в битві під Остегаром собаку Мабарі, що стане однією з впізнаваних фішок серії ігор, як, наприклад, Чокобо для Final Fantasy. За нею, до речі, йде гонитва. Темнороди хочуть її захопити. Уже в 4, тобто повноцінною партією, ми зможемо дати відсіч. Тим часом у інтерлюдії, поки подорожуємо, побачимо, що Логейн почав узурпацію влади в королівстві. Проголошує себе регентом своєї доньки-королеви, удови Кайлана. Він відкидає звинувачення у зраді, кажучи, що битву неможливо було виграти. А той, хто сумнівається в його чесності, може йти під три чорти. Трохи згодом взнаємо, що наша група для нього загрозлива через можливі свідчення про зраду. Тому, хто б сумнівався, на протагоніста влаштовують полювання. Наша четвірка добирається до Лотерінга. Це невелике село на перепутті торгівельних шляхів з півдня на північ. Але зараз це ще й величезний табір для біженців. Майже всі, хто жив близько до південного кордону Ферелдену, тікають від мору, що хвилею йде уперед, знищуючи на своєму шляху все. І знаєте, в чому найбільша перевага і чому я назвав Вік Дракона найкращою рольовкою на початку матеріалу? Тому що ця маленька у рамках гри локація доцільно порушує стільки актуальних питань реальності, що на їх опис піде ще певно кілька годин обговорення. Візьмемо найближчий хронологічний приклад. Спочатку це бандити. Ні, не прості, які відразу нападають, чи якісь примітивні з розряду гаманець чи життя. Це досвідчені аферисти-горлорізи, які, по-перше, у діалозі з озброєними супротивниками вдало оцінюють свої шанси. Їм легше пропустити агресивних сірих вартових, а потім пограбувати декілька груп біженців. По-друге, вони неформально легалізували свою діяльність під прикриттям податків за проїзд дорогою. Вони прекрасно розуміють, коли можна, а коли ні. І до цього ж у них можна взяти благодійний внесок на потреби сірих вартових. Не кажучи вже про варіант знести їх бізнес. Розумію, що деякі скажуть, що подібне також є в деяких інших іграх, але я нагадую, служив ще в АТО. Загугліть мутки з контрабандою, блокпостами, зонами впливу на частково стабілізованому фронті. Або почитайте, як під час повномасштабного вторгнення відбувалась самоевакуація або колективна евакуація. Квінтесенція всього цього у діалозі з цими бандюками. Я тут не про наших, бо якби наші цим масово займалися, Херсон би не було деокуповано, як і Харківську область. Переважно цим займаються окупанти-росіяни та ті, хто вважає, що сірий бізнес під час війни – це нормально. Про все це можна курсову або дипломну роботу писати, якщо гарно покопресатись в журналістських матеріалах та свідченнях ветеранів або евакуйованих. Заодно перевірити динаміку цін на життя у вільній країні або податок на евакуацію. Бо, як правило, чим гірше справи в окупантів, тим вище ціна проїзду до неокупованих територій. Тепер розумієте, про що я? Це один трихвилинний діалог, який порушує купу важких у реальності питань. І таких діалогів у цій грі тисячі. І це навіть без великого доповнення. Ми пройшли тільки порівняно великий пролог і увійшли в локацію, де більш-менш є свобода вибору, що і як робити самостійно та нелінійно. Знаєте що? Тут зробимо невелику паузу. Отже, зробимо з вами так. Ми з редактором довго думали, як правильно розподілити час на роботу над цим матеріалом. До цього долучилися і патрони з меценатами. Бо варіантів було не так багато. Або ми на деякий доволі довгий час зникаємо з Ютубу, залишаючи вас без матеріалів та робимо величезний огляд-розбір Віку Дракона на декілька годин. Або, як ми все-таки й вирішили, робимо для вас серіал, який інколи чергується з відео на актуальну психологічну тематику.
І саме вам вирішувати, наскільки швидко вийдуть усі серії цього величезного розбору віку дракона. Вподобайки, коментарі, підписки на канал, на Patreon та Buy Me a Coffee або на Donate.ua. Це все у сумі показує, чи є ваше бажання продовження серії. А згодом окремо викладемо для усіх патронів та меценатів фінальну повну версію. Можливо, з деякими додатковими висновками. Це буде подяка за спонсорування каналу в нелегкий час повномасштабної війни. А ці пані та панове вже підтримали канал та побачили цей ролик на декілька днів раніше. Особлива подяка. Генерали. Акі Рю. Олександр Філоненко. Дмитро. Сергій Матрос. Сергій Білов. Тайрат CISO. Комбриги. Антон Скабьолкін. Борис Ромбулт. Донні Другий. Хейро. Джон Хаймовіц. Олександр. Тоні Скакалкін. VCR. Євгеній Головко. Саша Слюсаренко. Джей Ді. Полковники. Олександр. Антон Доценко. Арканікс. Богдан Лапченко. Чара Фріск. Ігор Боднар. Константин Колосов. Локсерро. Маслієнка. Мерсіфул Хейтс. Міст. Паразітікс. Пріма. Сергій Лемента. Ukrainian Smuggler. Віктор Кудря. Ксеноморф Принцес. Олексій Скляров. Артем Тімченко. Богдан Старовойт. Дмитрий Куліш. Дмитро Станішевський. Друг Свіжий. Ірія Аліє. Євгеній Тихоход. 33 шельних узбека. Ірина. Волонтери. Аким Глушко. Алекс Александров. Алтріо. Андрій Ворон. Антон Карпенко. Дакар. Деніс Маслов. ДМХР. Еран Делакс. Флешкіллер. Фус. Фукват. Херкуррумі. Ігор Тоцький. Джон Браунінг. Логанс. Меткузя. Мунфлейм. Містер Крау. Ніфлер. Олександр Бойко. Роман Литвиненко. Шварцпфад. Сергій Херценко. Вадим Н. Вася 96. Велш. В'ячеслав Черніцов. Віталій. Владислав Афонін. Влакі. Володимир. Іван Павловський. Святослав Жеребний. Сергій Хакон. Юрій Ф. Іванна Баглай. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.